важливої, привабливої мети, безумовно, спроможна мобілізувати державну машину на виконання певних задач. І такою привабливою метою є перспектива безвізового режиму, хоча, безумовно, вже рік, як Україна отримала план дій з лібералізації візового режиму від ЄС, і там міститься перелік відповідних критеріїв, можна говорити, що дійсно у порівнянні з іншими блоками пріоритетів тут є значний прогрес, але він пов'язаний не з самим порядком денним асоціації, а власне з тими зовнішніми мотиваторами, про які я тільки що згадав. Тобто перспектива безвізового режиму, план дій, який фактично покриває собою ті пріоритети, принаймні 9 пріоритетів порядку денного асоціації, які є безпосередньо дотичними до візового діалогу і відповідної перспективи. В цій галузі існують дві суттєві переваги перед іншими галузями, знову ж таки, вмотивовані цими зовнішніми обставинами, політичною метою. А насамперед йдеться про те, що в цій сфері є окремий координаційний орган, а саме у лютому був створений координаційний центр з виконання плану дій з візової лібералізації. І в цій же сфері є свій власний планувальний документ, національний план з виконання плану дій з візової лібералізації, ухвалений в квітні цього року. Тобто в цьому сенсі є дві суттєвих переваги – інституційна координація і більш-менш чітке прозоре планування, яке, результати якого доступні для громадськості, їх можна оцінювати і можна слідкувати більш конкретно, як уряд виконує свої власні завдання, поставлені, сформульовані і оформлені указом президента. Тут, безумовно, можна сказати, що завдяки тому, що Єврокомісія, з одного боку, є регулярний механізм моніторингу з боку Єврокомісії, щопівроку здійснюються оціночні місії, публікуються звіти Єврокомісії, перший з яких був оприлюднений у вересні, другий очікується до кінця цього року, отже відбувається така, тобто сам графік є доволі мотивуючим. І буквально на минулому тижні в Україні була оціночна місія, яка здійснювала оцінку виконання двох блоків, другого і третього блоку плану дій з візової лібералізації. І все це вкупі створює достатньо потужний, допоміжний, можна сказати, навіть такий наріжний механізм, який дуже суттєво впливає на якість виконання цих пріоритетів. Тому ми констатуємо, що дійсно, особливо в сфері законодавчого забезпечення, а також інституційного забезпечення, відбувся доволі відчутний прогрес в останні, скажімо так, місяці, тому що довго розкачувалися, але десь з травня місяця почалася активна імплементація. Ухвалена ціла низка законів. Можна виділити закони чи такі нормативні акти, як, наприклад, концепція державної міграційної політики, нова редакція закону про біженців та осіб, та що потребують додаткового захисту, і інші підзаконні акти з цієї ж сфери, положення про державну міграційну службу. Все це вкупі дає можливість констатувати, що нарешті в Україні відбувається становлення власної міграційної політики, що є, безумовно, важливим європейським стандартом. З іншого боку, це є вимога щодо безвізового режиму. У нас розпочала роботу Державна міграційна служба, здійснюється імплементація законів, які я тільки що згадав, і концепцій, і приймаються додаткові закони, деякі з них навіть не згадані ще в цьому звіті, тому що це питання останніх тижнів. Зокрема, я міг би, окрім того, що зазначено в звіті, згадати, зовсім нещодавно набув чинності закон про протидію торгівлі людьми. І цей закон, він взагалі дуже показовий, позитивний не тільки в сенсі свого змісту, бо за змістом він відповідає конвенції профільній Ради Європи із протидії торгівлі людьми, але також він і в іншому сенсі дуже позитивний, тому що до його розробки були залучені як українські, так і міжнародні громадські організації, які брали активну, нефіктивну, скажімо, участь у робочій групі. Вони здійснювали експертизу пропозицій урядових і самі пропонували. В результаті вийшов текст, який набув чинності в жовтні.
який дійсно заслуговує, ну, принаймні навіть з критичної такої точки зору Ластради, які, як правило, у нас виступають дуже серйозними критиками міграційної політики в сенсі торгівлі людьми, навіть вони кажуть, що на 90% цей закон дуже позитивний. Це один приклад із цієї сфери. В той же час, в цій же сфері, існують і інші приклади законотворчості не дуже позитивної. Так, нещодавно був заветований президентом закон про документи, що посвідчують особу і засвідчують громадянство України. Цей закон, якраз, він теж є важливим, він потрібний, і він покриває раніше не сферу законодавства, яка раніше не існувала. Але він розроблявся переважно кулуарно. І наслідком цього стала його така критична недосконалість, яка зумовила гостру критику і зумовила вето з боку президента. Тобто тут, я думаю, що дуже важливий, на прикладі оцих двох законів про протидію торгівлі людьми і про ідентифікаційні документи, оця суттєва різниця, коли один законопроект готується прозоро, інший готується кулуарно, і результат є діаметрально протилежний. Тому доведеться уряду з самого початку займатися переробленням закону про ідентифікаційні документи. Але в цілому, загалом, звісно, це ця сфера, яку мене попросили аналізувати, вона дійсно є цілком позитивною. І зрозуміло, що уряд розраховує вже наступного року перейти до другої фази плану дій з візової лібералізації. Але тут ми, якщо на цьому етапі оцінюється переважно якість законів, то вже на другому буде оцінюватися якість їхньої імплементації. І тут ми знаємо, що в нашій країні це є великим викликом, тому що дуже часто навіть хороший закон неякісно виконується. І тому наступного року ми вже дійсно будемо дивитися на те, наскільки оця цілком позитивного змісту законодавча база в міграційній сфері, в сфері безпеки документів, в сфері охорони кордонів, до речі, теж окремий момент, наскільки якісно все це буде імплементовуватися.